Квартира для бійця, чоловіку, що рік провів у зоні антитерористичної операції. Архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький Нестор сьогодні вручив ключі від нового житла. Це подарунок від жертводавця єпархії. Тривожні хвилини очікування у прес-центрі Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Олег Рудяк із родиною ось-ось одержить ключ від квартири у Підволочиську. Він донині не вірив, що все це відбувається насправді, тому не казав матері добру новину. Кожна небайдужа людина старається підтримати і допомогти нашим воякам. Звичайно, що хтось може допомагати матеріально, хтось може допомагати молитвою. І слава Богу, що Господь посилає таких людей, які можуть допомогти чимось більшим. Прийміть від нас ці речі, хай Господь вам допомагає. Олег Рудяк родом із Колодіївки Тернопільської області. Вдома трохи більше місяця. До того рік провів у зоні АТО, мобілізований під час першої хвилі. Повістку отримав 18 червня, а 19 не взяли. Пройшов медкомісію і відправили в частину. Чоловік не любить давати інтерв'ю, скромно тримає ключ від квартири і обіймає донечку. Малечу він не бачив рік. Коли їхав, крихітці було лише 7 місяців, по поверненні тата не впізнала. Попри те, Олег про службу не шкодує і дякує Богу, що повернувся живим. Я в резерві, так що частина мене може викликати за необхідності, а через півроку можуть призвати опять, якщо прийдеться. Якщо прийдеться, то повернувся. Нелегко дався цей рік і дружині Олега – Галині. Звичайно, були сльози, печаль, але якось то все перейшло. Дуже тяжко, бо самій то дуже важко. Але якось воно прийшло. Багатодітна родина нікуди не зверталася по допомогу. У єпархії кажуть, таких дарунків достойний кожен боєць. Однак довелося обирати солдата з переліку військових, яким потрібна допомога. Виховувався Олег в багатодітній сім'ї, 5 дітей. Батько 6 років як помер. Мати перенесла онкооперацію. І дійсно, сім'я потребує допомоги, тому що крім нього ще 4 дітей в сім'ї. А найбільша чеснота Олега, кажуть його знайомі, це скромність. Коли ми запитували Олега, Олег пішов 19 червня, і коли вже зимово, ми знову купили куртку йому. Але коли я в магазині, будучи в магазині з іншими хлопцями, які прийшли в відпустку, і потрібно було чоботи чи куртку, я питала, дзвонила: Олег, тобі взяти куртку? Не треба, я маю. Олег, тобі взяти чоботи? Ні, я ще маю. Купіть іншим, яким більш потрібно. Він ніколи не сказав, що йому щось треба. Нині забудовник, що відгукнувся на заклик єпархії підтримувати бійців, каже, готовий і далі допомагати учасникам АТО житлом, якщо буде підтримка держави. Люди воюють на сході, кладуть своє життя, здоров'я, і саме краще це є дія, а не слова. І тому було прийнято рішення було прийнято і завдяки владикові посприяти, наскільки це можливо, учасникам АТО. Олег, Галина та Настуся Рудяк зізналися нашій знімальній групі, що готові покинути рідне село і оселитися у Підволочиську. За цю можливість вдячні жертводавцям.